Кожен воїн України – це особистість. Це особистість, це найкраще. Давайте цінувати життя кожного, кожного воїна і кожного українця. Слава Україні! Героям слава! Майже заповнена площа Тараса Шевченка в Первомайську. Серед присутніх як поціновувачі творчості гурту «Козак Систем», так і люди, які просто прийшли, щоб відпочити. Якісь самобутні пісні, які хочеться слухати, і вони доходять до самого серця. Гурт «Козак Систем» виступав у повному складі. 5 учасників. Захід тривав приблизно 1.5 години. Опісля люди фотографувалися та спілкувалися з музикантами. Це наш вже, якщо не помиляюся, 65-й або 66-й концерт по Україні, по українським містам. Ми їздимо як волонтери по всім містечкам, містам і селам для того, щоб зарядити наших людей енергію на працю. Бо ми всі працюємо на одну перемогу зараз. Кожен охочий міг задонатити символічну суму. Гроші будуть спрямовані на закупку дронів Mavic 3 для ЗСУ. Вже близько 20 таких дронів були передані військовим, повідомила менеджерка гурту Юлія Парамонова. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаївщина.